На вулиці Інститутській у Хмельницькому десятки кіосків та кафетеріїв. Нині до кожного з них заходять люди з листівками. Роз'яснюють, що ж загрожує власникам, якщо на них працюють неофіційно. У нас представники тут з управління Держпраці, з пенсійного фонду, з органів ДФС, органів місцевого самоврядування. Ми проводимо роботу щодо оформлення трудових відносин. Роздаємо такі, будь ласка, пам'яточки. Продавчиня Галина Корчевна каже, вчора ще стажувалася. Я буквально перший день. Тому що я і зразу ж оформляли мене на роботу. Я стажирувалася вчора останній день і прийняла магазин. Валерія Погоріла виходить слідом за інспекторами. Жінка каже, працює неофіційно, тому хоче дізнатися, як вплинути на роботодавця. Буду звертатися, щоб все-таки оформили. А інакше скажу, що якщо не оформити, то заплатите штраф. Можливо, це якось їх спонукає. Скажу, наступний раз я буду працювати, до мене підійдуть, і я тоді вже надам ваші координати. На пенсію рано чи пізно піду. Потрібно зараз могла б оформити, скажімо, чи субсидію. У мене троє дітей, можливо, в мене зарплата не така велика, можливо, якісь додаткові соціальні виплати. У цьому кіоску продавчиня Олена Кляшторна працює 5 років. Працює на мінімальну зарплату, так як і всі, напевно. Що вас влаштовує мінімальна зарплата? А що робити? А де більше платять? З оформленням? А у цьому кафе ні власника, ні офіційного працівника немає. Ви працевлаштовані чи ні? Цим місцем тут працює. Він поїхав до товарини, зараз буде. Ви, виходить, підміняєте, да, свого сина? Да, він зараз буде. А, він зараз відійшов, да? Да. Ви читаєте ваші приготовки? Якщо в зв'язку з цим відвідуванням буде виявлено, що тут перебувають неоформлені працівники, то відповідно до цього буде складено акт інспекційного відвідування і винесено припис. Якщо вони з ним погоджуються, підписують, буде винесена постанова про накладення штрафу. Їм вручено. Звичайно, вони можуть сплачувати відразу, а можуть звертатися з оскарженням до суду. Для нас не є головною метою, щоб винести штраф роботодавцю. Саме головне, щоб він оформлював своїх працівників, відповідно сплачував за них внески. Таку інформаційно-роз'яснювальну роботу група за участю працівників Державної податкової служби, Пенсійного фонду та управління Держпраці області проводять з 5 вересня. З 5 жовтня розпочнуться перевірки. Штраф за одного неоформленого працівника – 30 мінімальних зарплат, тобто майже 112 тисяч гривень. Ті ж, хто отримує зарплату в конверті, можуть залишитися без пенсії. Офіційно ця заробітна плата виплачується не буде. Ніде немає відображена ні в яких фондах, ніде немає ні податкової звітності, ні пенсійній. Зрозуміло, що коли людина доживе до того пенсійного віку, коли необхідно їй буде звертатися за призначення пенсії, вона не буде мати необхідного страхового стажу. І це сам перед людина повинна бути зацікавлена сама. З 1 січня 2018 року для призначення пенсії необхідно мати 25 років страхового стажу. На сьогоднішній день вже є такі люди, яким цього стажу не вистачає. Ірина Аріон, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр.